все научилась классно. Не хочете? Не забудьте. Как бы это печально звучало. Что за папарацци меня снимают? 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 Привет, гарного глядаешь, дякую. Не хочу познайомитися. Вероніка, може, хоче познайомитися. А ти куриш айкос? Да. Куриш айкос, я не курю кокс. Парадокс. Вероніка, пацан пише, твоїй мамі довбойоб на мотоциклі не треба. Та ні, це опасно. Солодке. Ні, воно в каналці. Каналка не солодка. Салам. Ігнор, що я обідився. Я, можливо, пропустила твою смс-ку. Час. Я ще до неї не писала. 160 ще не опасно, туди не опасно. Опасно? Це, типу, я що Соні всім привіт передаю на трансляції. Це, типу, передай привіт дому, передай дому. Да, я знаю. А твоїй мамі саме кращий день потрібен? Та вже такого має. Чого Ніка проігнорила мене в інсті? Ніка? Чого ти Дімона проігнорила в інсті? Зайшла дивитися, кого вона проігнорила. Чи ти його проігнорила? Та вона така. Ігнорщиця. Має. Є. Та чому ти мене ігнориш? Та ти мені нічого не пишеш. Продаєш. Що? Коля, привіт. Вероніка, пішли до мене. Дякую. На роботі сижу.
якщо не мови нас зробить. Я не можу? Завтра. Не сяло, привіт.